свої 9,5 місяців Ангеліна як риба у воді, а разом з нею і тато. Стаж маленької плавчихи – аж півроку. Взагалі не хворіє. Вода, вона оздоровлює, плюс фізичне навантаження. По фізичні навантаження та здоров'я їздить у басейн і 7-місячний Ваня. Займається з 2 місяців, за цей час не пропустив жодного заняття, хоч живе за 30 кілометрів від Вінниці. Я хочу, щоб дитина була всебічно розвинута. По-друге, нам лікарі порекомендували. І дуже вдячна, що є такий басейн, що є чудовий тренер, який займається. Дитині набагато краще, є позитивний результат. Тренуються 45 хвилин. Перші 10 маленькі іхтіандрики розминають ручки та ніжки. Потім переходять до основного – пірнання. Давай, нібайся. І він навіть майже не спугався. Потопити немовля неможливо, посміхаючись, каже тренер Тетяна Пустовіт. Адже вода для малюків – рідне середовище. 9 місяців вони проводять в навколоплідних водах. Навіть якщо закашляється через потрапляння води, одразу її виплюне. А ще груднички не знають, що таке страх. До 3 місяців дитина має рефлекс. Коли попадає вода, він рефлекторно закриває ротика і носика закриває, тому може дихати спокійно під водою, не дихаючи плисно. Починати плавати лікарі радять з 2 місяців, як тільки-но заживе пуповина. Кажуть, водні процедури підвищують імунітет дитини та тренують вестибулярний апарат. Вестибулярний апарат в воді розвивається краще. Тому якщо дитинка до року плаває, вона раніше починає сидіти, вона раніше починає ходити. Віддавати малюка на оздоровче плавання у маяк також можна вже з 2 місяців. Головна умова – бажання батьків. Для самих маленьких є басейн малиш глибиною від 40 до 60 сантиметрів. І коли вони вже вміють трохи тримати на воді, вони також проходять деякі навики в великому басейні. В маленькому басейні 32 градуса, в великому басейні 28. Вони, дітки, малиші, навіть груднички плавають і в тому басейні. Це способствує закалюванню організму. І вони у нас, бачите, веселі, здорові, улыбчиві, не боліють. Це єдиний басейн у Вінниці, де навчають плавати грудничків. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».